Привет, пацаны и девчата. Я тут решил канал перезапустить. Тож про це і поговоримо. Ну а ти поки що підпишись, щоб я був замотивований одразу створювати контент надалі, бо маю дещо розказати. У мене є одна, якби, ключова сфера, в якій я маю розвиватися і куди я йду. І, в принципі, йду вже досить давно, все життя. Це психологія, психологія людини, розвиток особистості і так далі, тому подібні речі. От, і, власне, про це відоси я записую на своєму другому каналі, тож хотів вас привітати зі святами і запрошую на другий свій канал. Посилання десь буде там чи внизу під відео. Там будемо говорити про психологію, про поведінку людей, про мотивацію, про психотипи і все-все-все про відношення до себе і один з одним. Багато чого цікавого. Також я можу консультувати і маю на це право, бо я проходив навчання і проходжу його далі. І, в принципі, в особиста моя переробка, да, вона почалася ще з 19 років. Я працюю все життя над своєю психікою, над своєю психологією. Є люди, яким я вже допоміг в персональному порядку. І хочеться зробити це, цю діяльність своєю основною. От тому, в кого є бажання, можете ознайомитися там з моїм інстаграмом і відосами на другому каналі. От, в кого є конкретні запити, я можу допомогти з такими темами, як вихід з депресії, нерозуміння у відносинах чоловік-жінка, маніпуляція, тема жертви, агресора, рятівника, так називаємо. Пошук самореалізації свого призначення, свої сильні сторони, та коучинг, багато чого, насправді, дуже багато чого. Тому для тих, хто залишився на цьому каналі ще живий, хто зараз подивиться, відпишеться, то тим до побачення, а хто ще пам'ятає мене і, можливо, має питання з психології, то ще раз наголошую, запрошуємо. От. Також буду радий почути вашу взагалі думку, ваш коментар якийсь на рахунок всього цього. Може, якісь пропозиції, не знаю. Anyway, всім привіт.